Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. Це проект «Виборчий округ. Співбесіда». Ми повернулися до студії для того, аби провести співбесіду із кандидатами у народні депутати України до Верховної Ради України 9-го скликання за 75-м виборчим округом. Взагалі, в цьому одномандатному окрузі зареєструвалося 13 кандидатів. Але так як округ одномандатний, це означає, що мандат отримує лише одна людина. Хто буде ця людина, покаже голосування 21 липня 2019 року. Ну а поки подивимося трішечки інформацію про 75-й виборчий округ. Одномандатний виборчий округ номер 75 складається з Дніпровського та Заводського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 155 тисяч 127 виборців. Округ є промисловим центром Запоріжжя. Тут розташовані такі підприємства, як «Запоріжсталь», «Дніпроспецсталь», «Феросплавний», «Титано-магнієвий», а також «Запорізький трансформаторний заводи». Отже, від 75-го балотуються 13 кандидатів, кількох із них ми запрошували сьогодні до студії. Втім, свою згоду на участь дав лише один кандидат з тих, кого сьогодні запрошували – це Сергій Кальцев. Про нього далі. Сергій Кальцев народився 20 квітня 1960 року в місті Бердянськ Запорізької області. Освіта вища, радник директора компанії «Олександр», безпартійний, проживає в місті Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа «За життя». За 2018 рік Сергій Кальцев задекларував 97 146 гривень. Заробітна плата отримана за основним місцем роботи – 1317 гривень – проценти, 15 тисяч гривень – роялті, 15 200 гривень – дохід від відчуження цінних паперів та корпоративних прав. 126 534 гривні – кошти, розміщені на банківських рахунках. 6 617 гривень – кошти на банківських рахунках. 15 доларів – кошти на банківських рахунках. 41 тисяча доларів, 18 тисяч євро та 922 200 гривень – готівка. 498 тисяч доларів та 3 945 847 євро – кошти, позичені третім особам. Має квартиру площею 226,2 квадратних метри, а також квартиру у спільній власності 50% площею 297,4 квадратних метри. Два гаражі площею 21,8 та 21,1 квадратних метри. Два машиномісця площею 16 та 17,4 квадратних метри. Земельну ділянку 3200 квадратних метрів. Меблі Імер Груп, Ріва, Люстру, Доцауер. Наручний годинник «Жерар Прего», автомобіль «Мерседес-Бенц С-500». Той факт, що Сергій Кальцев до нашої студії таки дійшов, характеризує його як людину, яка не боїться гострих запитань. Ми вам надзвичайно вдячні за те, що погодилися, бо мені здається, що це, власне, показник, хто з кандидатів приходить на Суспільне, хто не боїться не бути у теплій ванні. Тож, мої вам вітання, і я вам розказую про те, з чого буде складатися наша програма. Я також вітаю вас, Наталя. Це кілька блоків. Перший блок – це блок самопрезентації. Вам буде надано 3 хвилини для того, аби ви розказали про себе, свою діяльність, свої політичні амбіції, свої мотивації йти до Верховної Ради України. В другому блоці проведемо невеличкий бліц щодо ваших цінностей, переконань, обов'язків народного депутата. Потім будемо говорити про проблеми 75-го округу, проаналізуємо вашу передвиборчу програму і будемо потім підбивати підсумки. Чи готові ви? Я в вашому розпорядженні. Так, тоді розпочинаємо нашу співбесіду і 3 хвилини для самопрезентації. Родился в 60-м году в городе Бердянске. Окончил школу, как и все, Бердянский машиностроительный техникум, специальность техник-технолог. Потом армия, заочно, к сожалению, семья не могла двоих братьев вытянуть, поэтому младший учился на дневном отделении, я с 92 по 98 год учился заочно и работал. Ростовский институт сельскохозяйственного машиностроения, специальность инженер-механик. 27 лет, когда женился, денег стало катастрофически не хватать, все в голове переключилось в одну секунду. Поэтому я стал искать дополнительные возможности заработка.
таксовал, обрезал деревья зимой, в феврале, в апреле, по 8 часов в день, не так легко это делать, ну, зато наука на всю жизнь. Делал многие другие вещи. В 90, по памяти, первом году я открыл первое предприятие и дальше начал заниматься бизнесом. Мы занимались, тогда можно было все продавать, покупать, мы занимались в том числе и производством мебели. Как показала практика, деньги, заработанные в коммерции, потраченные на производство, это оказались потерянные деньги. Ну, мне было интересно то, что в течение 3 месяцев развернул производство на арендованных мощностях, я уже стал производить продукцию денежного выражения больше, чем вся Бердянская мебельная фабрика, порядка 100 уголков мягкой мебели в месяц. В 98 году я переехал в Запорожье. Мы объединили с братом бизнес. С 98 года нахожусь в Запорожье. Был 4-й депутатом областного совета в 2006, 2007 году, 2012, 2014 году. 2 неполных созыва, где я был народным депутатом. Сейчас я являюсь советником директора компании «Александр». Вы закончили? Добре, тоді я хочу поставити вам кілька уточнюючих питань. По-перше, чого ви йдете до Верховної Ради зараз? Когда иногда выезжаешь за границу и видишь улыбчивые лица, потом приезжаешь в Украину и видишь на лицах маску заботы, то как-то не совсем комфортно жить в этой стране. Особенно, когда ты видишь примеры нашей стране, как некомфортно жить, когда ты видишь вот людей, которые постоянно в заботах, потому что нищенские зарплаты, нищенские пенсии, обрезанные особенно за последние 5 лет социальные программы и пособия. Я по жизни максималист, и одному достаточно комфортно жить не получится. Если мы не поменяем систему власти, отношения власти к людям, мы не сможем ничего сделать в этой стране. Поэтому я хочу жить в нормальной, успешной, счастливой стране. Я не хочу никуда уезжать. Я здесь родился, мне уже 59 лет. Это не тот возраст, чтобы просто забрать рюкзак, чемодан и уехать в другую страну. Поэтому я хочу менять эту страну, хочу менять эту власть. Да, я был во власти, я отвечаю за каждое свое действие. Я же вижу ваш вопрос в глазах 2012. Ваших. Вот. И я абсолютно не стыжусь ни одного своего действия и поступка, когда я делал. И что я делал. Навіть те, що ви голосували за диктаторські закони 16 січня. Наталя, я отвечу на этот вопрос. Если вам будет интересно, я вам лично через 2-3 недели по этому каждому диктаторскому закону дам конкретный ответ. Сейчас я отвечу в общем. Сейчас я отвечу в общем. Все эти, как вы говорите, диктаторские законы давным-давно приняты в Европе. Это первое. Заборона збиратися більше, ніж 3 людини. Это... їхати. Нету там такого закону більше, ніж 3 людини. Там есть одно украинское ноу-хау. Больше 5 автомобилей в колонну не собираться. Так, вот это хорошо. Украинское ноу-хау. Все остальные законы приняты. Но я вам в течение 2-3 недель дам. И, кстати, некоторые законы из тех, которые вы называете диктаторскими, были приняты в течение последних 5 лет при власти Петра Порошенко. Наприклад? Ну, сейчас не могу ответить, но я вам точно отвечу, я вам дам всю інформацію. Пане Сергію, в этом даже не сомневайтесь. Я за свої слова привык всегда народ України. А по-друге, ні, ну, это не народ України, ви ведуча. Я представник народу України. Не возражаю. Проводжу співбесіду як представник народу України, який буде голосувати 21 липня. А по-друге, насправді в тих законах, можливо, просто є такий варіант, що ви не дуже уважно їх читали. Тут все було совершенно по-другому. Там знайшла, якщо чесно, коса на камень. Оппозиция заблокировала трибуну Верховной Рады и не дала возможности цивилизованно рассмотреть ни один закон. Если бы оппозиция не нарушала свои права в данной ситуации, дала бы возможность рассмотреть каждый закон, весьма вероятно, что за некоторые законы, может быть, мы и не голосовали. Может быть, были внесены поправки. И была бы совершенно другая ситуация по этим законам. А так, нашла коса на камень. Рибак тоді був Володимир... порушений регламент, пам'ятаєте, да? З порушенням регламенту приймали ті закони. Смотрите, і можна було не голосувати саме через те, що порушений регламент, і ви, як народний депутат, можете, ну, типу, через це, через те, що порушений регламент, так не можна приймати закони, могли б відмовитися голосувати. Вопрос не в этом. Я ще раз говорю, тоді знайшла коса на камінь, була достатньо жорстка конфронтація. Рибак Володимир Васильович, тоді ще спікер, вів засідання трибуни, с обычного парламентского места. Это не запрещено регламентом. Не запрещено. И он оттуда голосовал законы, и мы их голосовали, по большому счету, без рассмотрения. Так, потому что нам не давали возможность их рассмотреть.
Но если бы оппозиция не нарушала бы тогда закон, дала возможность спокойно рассмотреть каждый закон, весьма вероятно, что голосование по этим законам было бы другим. Чого ви не, ну, а можливо, це зробили, я цього не знаю, розглянули ці закони пізніше, не знаю, відкликали свій голос, виступили би проти цих Скажу законів, вам, да? Скажу вам, отвечу. Смотрите, тоді вже був достатньо високий градус накала. Тоді дайте мені 3 хвилини, хорошо? Приблизительно. Так. Тоді я взагалі не буду відповідати. Ви за дві можливості відповідати на ваш вопрос. Він дуже складний, дуже многогранний, і я хочу на нього обстоятельно відповідати. Давайте. Тогда была очень серьезная напряженная обстановка. И надо было каким-то образом все это разрядить. Будучи народным депутатом в 2014 году, лично я, как и мои коллеги, голосовали, по-моему, или два, или три раза за амнистию, за полную амнистию. Даже уже тогда, когда погибли первые люди, мы делали все, чтобы развести обе стороны людей Майдана и силовиков по разные стороны баррикад, снизить градус накала, посадить всех за стол переговоров, и таким образом пытаться что-то делать. Вместе с тем, каждый раз ситуация нагнеталась. 18 по памяти или 19 февраля 2014 года. Если вы помните, в этот день, в один из двух дней, тогда еще президент Янукович в присутствии трех министров иностранных дел Франции, Польши, Германии, Тягнибок «Свобода», Яценюк «Народный фронт», Кличко «Удар» и представителя Российской Федерации подписали договор о проведении внеочередных выборов в декабре 2014 года. Все, Рик, казалось бы, конфликт решен. Силовики ушли с Майдана, на другой день лидеры оппозиции, полевые командиры вывели людей на Майдан. Мы получили около 200 человек погибших, сотня героев Украины и порядка 80 человек. Это силовики, которые там погибли и при которых новый состав Верховной Рады проголосовал за то, чтобы запретить расследование уголовных дел против людей, которые были в форме, исполняли свой долг, запретить против них всякие расследования. Вот такая у нас случилась революция. Тепер кілька уточнень. 16 січня проголосували закони, коли з'явилися перші жертви на Майдані? По-моєму, 17 или 18 числа. Ну, я не могу саме після цих сказати. Законів, да, це було починаючи з 20 січня. День Героїв Небесної Сотні. Я вважаю всіх погибших на коли, Майдані. Коли цей день? Я не пам'ятаю цей день. Це 20 лютого. І те, про що ви говорите, це знову ж таки, це було після законів. Після законів? Після законів. Це через місяць після прийняття цих законів. 20 лютого, це 20 февраля. Да. А закони прийняті 16 ви січня. Ви сказали 16 февраля. 16 січня, понятно. Января, то есть місяць. Правильно, ми зробили все, щоб знизити градус накала. Услышьте мене. Поэтому ми голосували за ці закони, які ви називаєте диктаторськими. Я їх не вважаю. Говорю ще раз, всі ці закони, практично всі, прийняті в Європі. Ви можете мене пригласити не тільки в період виборів, що ви робите. Один раз за останні кілька років. Я говорю об этом чесно і откровенно. А вы пригласили меня в период проведения избирательной кампании. Так вот, пригласите меня через месяц, и я вам дам точный ответ на этот вопрос. Конкретно по каждому закону. Пане Сергію, ви зараз обіцяєте, що будете приходити на Суспільне після того, як завершиться виборчий процес? Обіцяєте? Тому що ми дуже багатьох людей запрошуємо, і вони не приходять. Я же не відказався. Я ж прийшов сьогодні. І за це ми вам дуже дякуємо. А ще один аспект. 2015-й вже рік. Ви відкрито виступали проти декомунізації, захищали Леніна. Чому? Смотрите, во всей Европе есть памятники, которым 200, 300, 400, 500 лет. Национальным героям. И там не, так, не только национальным героям, но и тем людям, которые со временем стали историчными особами. Как вы, так я разумею вас, да? То есть это уже история. Памятники диктаторам стояли здесь? Это уже история. Так. По большому счету, я во многом действительно свои взгляды внутренние пересматриваю. В свое время я, еще при советской власти, я себя считал быть недостойным звания коммуниста. Чтобы вы понимали, насколько была сильна идеология во времена СССР. Но там не было все плохое. Там было и много хорошего в том числе. Я не понимаю революцию 1917 года, и я не понимаю революцию 2014 года. Потому что если бы люди от этой революции получили бы пользу, отримали. Ми отримали. То
Мы отримали то есть страна жила бы по-другому. Я провел за это время более 50 встреч. И сегодня, одну секунду, в том числе 5. Я на каждой встрече принципиально задаю вопрос. Вы стали жить лучше? Так вот, один человек позавчера, учитель, ответил мне, да, я стал жить лучше. Но 1000 человек, или 2 уже, или 3, ни один человек не стал жить лучше. Потому что те люди, которые привели людей на Майдан, обманули их, воспользовались этим и сделали из страны такую страну, которая через 5 лет имеет максимум 60-65% своих экономических достижений от промышленности. Кому, зачем, что мы получили взамен? Я запитала про декомунізацію, про Леніна, про диктатора, про Леніна. Про червоний терор. Отвечаю на ваш вопрос. Отвечаю на ваш вопрос. То, что касается Ленина. Я считаю, что Ленин историческая фигура. Хотя, если бы вы мне задали вопрос, голосовал бы ли я за него когда-нибудь, я бы сказал нет. Потому что я во многом пересматриваю историю, и я признаю времена Голодомора Украины. Я понимаю, что это было. І але це дуже було за Сталіна. То за Сталіна було. Голодомор – це за Сталіна. Ленін започаткував... Неважно. Ленін був одним, він був вождем революції, нікому не нужна, і яка це двинула всю страну непонятно куди в очередной раз. Декомунізація. Зараз ви проти декомунізації чи за? Я против декомунізації. Отвечу, почему. По одной простой причине. Потому что во многих странах Европы, цивилизованной, к которой мы все стремимся, коммунистические партии не запрещены, и они имеют право на жизнь. И любая партия, в том числе и коммунистическая партия, имеет право на очищение. Сказать то, что было плохое, признать свои ошибки, и там было и хорошее. Потому что все, что есть в Запорожье сегодня, на 98%, к сожалению, было построено, ну, к сожалению, условно, да, во времена СССР. А за последние 28 лет нашей независимости у нас в лучшее время строилось 2 дома в год. У нас есть аж целый район Запорожье. Практически ничего не строилось. Сразу после 91-го года что-то еще строилось. А сейчас посмотрите, ну, где начали новостройки. Это же наслідок Радянського Союзу. И мы же понимаем, что молодой стране нужен час. Ну, зрозуміло, что в 91-му інколи 40 років, пам'ятаєте притчу? Ну, если вы готовы ждать, то не вопрос. Я не готов ждать. Мы готовы не чекать, а працювати. Я хочу жить сегодня и сейчас, так, как мои родители, которым, дай Бог здоровья, и многие пенсионеры, которые живут на 1600 гривень пенсии. Але, по-перше, в них не на 600 гривень пенсия. По-друге, ми розуміємо, що якщо чекати, то нічого не зміниться, потрібно щось робити. Конечно, але є в Запоріжжі була вулиця Леніна, проспект, названий на честь диктатора, який розв'язав кривавий терор. В Запоріжжі була вулиця Маліновського, який так само був замішаний в червоному терорі. У нас дуже багато було того, про що, ну, чим не можна пишатися. В нас була вулиця панфілівців, яких в принципі не існувало. Ну, жити на вулицях, от таких от, ну, скажімо, на вулиці, які пропагують диктаторів, які пропагують брехню, це ж якось не дуже добре. Краще жити тоді на вулиці номер 1, вулиці номер 2. Можливо, тобто ви сказали, що ставлення до Леніна змінилося. Ставлення до Сталіна, ставлення до того ж Маліновського, до того ж Жукова змінилося у вас? То, що стосується Жукова, я за те, щоб вулиця Жукова стала вулицею Жукова. Він великий полководець. Який вбив дуже багато людей через те, що... Послушайте мене, він не вбивав людей. Він посилав їх на вірну смерть. Він управляв, руководив воєнними операціями. Люба війна, к сожалению, це дуже багато жертв. К сожалению, Совєтський Союз в 41-му году оказався абсолютно неподготовленим к войне. Я здесь с вами тобто согласен. Тобто неподготовлений, готувався. Очень не оказался неподготовленным. И Сталин до последнего момента не вірив в те, що Германія розв'яже війну. Сталін готувався до війни, бо в 39-му ми говорили про розділ Польщі. Сталін до того часу готував армію. А геніальність полководця – це коли він виграє битви з найменшою кількістю жертв. Якщо б Сталін готувався до війни, повірте б, ми б пол нашої європейської частини СССР б не віддали б. Ми не були готові до війни, ми не були оснащені технічно. Ми не були готові до того, що нас... Історію війни.
И я знаю, как немцы воевали, с чем они пришли, с каким вооружением к нам. И как мы оборонялись. И только в процессе в 1942-1943 году начали появляться более-менее нормальные виды вооружения. Начиная от легендарного Т-34. Тогда да, Жуков в силу того, что я его не защищаю абсолютно. Это его жизнь и его ответ перед Господом Богом. Я могу только со стороны высказать свою точку зрения, как и вы. Так, если у Жукова не було тоді можливості як-то воювати, оборонятися, наступати були можливості. Ми знаємо, да, що оборонятися важче, ніж наступати. Оборонятися. Але він готовий був наступати на Польщу. Пакт Молотова-Ріббентропа. Ми зараз з вами говоримо не о Польщі, ми зараз з вами, якщо Польща, давайте віддільно говорити. Ми зараз з вами говоримо о ролі Жукова в історії. Для вас він чоловік, якого ви не приймаєте. Для меня человек, который является полководцем, и то, что он, управляя военными операциями, несет ответственность за смерть погибших тогда солдат и офицеров, я это признаю. Я признаю. Но еще не ясно, кто бы мог бы быть на месте Жукова, и чем бы это вообще бы закончилось как таковым. Кто бы, что бы ни говорил, не Европа, которая упала под фашистов, и которая была в половине стран пособником фашистского режима, не они освободили Европу СССР, а это сделала СССР. Тухачевский. Він менш геніальний полководець, але ж його знищили. Ні, я просто... Хто із них подонок? Или що ви хочете мені сказати? Я хочу сказати, що Жуков не та людина, на честь якої потрібно називати вулиці, бо особливо в Україні. Це ваша точка зрення, у мене друга точка зрення. Давайте кожна станеться при своїй точці зрення. Все, тепер я почу... Все, так добре. Так я вам об цьому... спочатку сказав. Ну, мені Наталі. Потрібно було, щоб ви висловили свою точку. Ви мені докажете по Жукову. Я нічого не намагаюся. Я можу з вами бути согласен по ролі того ж Леніна в історії. Сталіна. Сталіна в історії. Добре. Все. Все. Ну, Жуков воєнний полководець. Якщо ви потрапите до... Якщо б він був воєнним преступником, не вопрос. Він був воєнним полководцем. Ми не можемо його зараз судити як військового тогда злочинця, давайте не бо судити їх він вообще. Помер. Це вже історія. Через 150, через 200 років, дорога моя Наталія, всі люди будуть смотреть на те, що ми з вами проживаємо. Сергій, коли я стала для вас дорогою? Як зараз. Я вже вас почти полюбив за ваші острі питання. Добре, так вот, дякую. Сейчас мы с вами еще в этой истории. Жив мой крестный, которому более 90 лет. С 43-го года, в 17 лет он на войне. Два года он прошел 45-кой, пушка такая была. Угу. Ему бесполезно о немцах говорить, фашисты. Немцы не фашисты, вы бесполезно, не послушайте, услышьте меня. Он в этой истории. Мы уже с вами родились после войны. Нам нужно это на все уже осмотреть, делая свои выводы, как на историю, на то, что прошло, и мы не можем с вами поменять одну минутку. Угу. А через 150, через 200 лет таких эмоций, как у нас с вами сегодня за этими дебатами, вообще не будет. Потому что те люди, которые жили 200-300 лет до нас, мы о них знаем очень мало. Они чем-то запоминаются определенными фактами в истории, и не более того. А дальше нам какой-нибудь историк напишет. Правду, неправду. А ми це приймемо за факт. А давайте про ту війну, в якій ми живемо. Соціологи кажуть, що так вже сталося, що на долю кожного покоління в Україні випадає якась війна. На долю нашого з вами покоління випала російсько-українська війна. Як ви до неї ставитеся? Отрицательно. Як повернути мир? Повернути мир? Постараюсь відповідати. Почему я пошел от позиционной платформы «За жизнь»? Потому что там есть четкая, ясная, понятная дорога к миру. К сожалению, это единственная партия, которая предлагает эту реальную программу. В чем она заключается? Это выполнение Минских соглашений в полном объеме, которые были подписаны в 2014 году, в том числе и представителями власти украинской стороны. Это первое, это факт, история. Дальше. С моей точки зрения, исполнение этих соглашений нужно начинать с всеобщего закона об амнистии. Еще раз я напомню, когда я был народным депутатом в 2014 году, мы несколько раз голосовали за амнистию, это давало возможность снизить градус накала. Уточню, амнистию и за військові злочини в том числе? Сейчас я отвечу на ваши вопросы. Отвечу обязательно, это очень важно, меня постоянно на каждой встрече этот вопрос задают. Поэтому мы голосовали за амнистию и старались разводить людей по разные стороны баррикад. И было время, когда нам удавалось снизить градус накала, проводить переговоры. Ну, не я их проводил, понятно, было кому без нас проводить.
Здесь амнистия. Я абсолютно не отношу к амнистии военных преступников, отвечаю на ваш вопрос. Но есть воюющие, есть представители органов власти местного самоуправления ДНР, ЛНР. Есть, мы называем их в кавычках? Есть учителя, которые в ДНР и в ЛНР сегодня преподают. И так далее, другие категории служащих. Так вот, все они по украинским законам подлежат уголовному преследованию и наказанию. То есть это... А? За колаборацію? За якими законами вони? Ну, за нашими, українськими. Ну, якщо преподаватель в ДНР, в ЛНР придає, в цих самопорозошених республіках, придає по їх, скажімо так... Якщо викладач в так званих ЛНР і ДНР викладає історію за підручниками так званих ЛНР, ДНР, то це питання совісті викладача, яка, який або яка ви погано знає мир історію. В Україні, або ви хочете далі воювати? Ну, я про те, що навряд чи до них буде застосована хоча б якась санкція. Це некоректне запитання. Тоді, извините, я скажу, що мені 59 років. Я прожив мінімум 20 лишніх разів більше вас. І я зрозумів в своїй житті одну просту річ. Ні, не вдвічі більше. Я непогано виглядаю, судячи. Дякую за комплімент. Я зрозумів одну просту річ. Воювати безкінечно невозможно. Із будь-якої війни є три виходи. Побіда, яку нам дуже тяжело одержати. У нас нет того воєнно-промислового потенціалу, як у Росії. Вони більше нашого 20 разів. Пораження, яке нам абсолютно не потрібно. І третє – це дорога к миру, діалог к миру. То, что сегодня можно сделать, чтобы не гибли на фронте наши ребята, не получали ранения. Каждый день мы с фронта получаем известие. Кто-то убит, кто-то ранен. Это надо остановить. Поэтому, если вы будете считать, что учитель, как вы говорите, в так званых ДНР, ЛНР, ведет обучение по их программам, и вы считаете, что он подлежит уголовному преследованию... Я не вважаю. Ну, я нічого не вважаю. Я так запитала, вас услышав. Я запитала, які закони кажуть про те, що це має бути кримінальна карна українські відповідальність. Українські закони, посмотрите, наші закони. Ну, немає. Вони ж призвані... Який саме закон? Ну, немає такого закону. Хорошо, я вам відповідаю далі. Є закони, є інші закони про регулювання, власне, життя на тимчасово окупованих територіях. Є, ну, я можу, от два закони, про які я можу зараз сказати, це про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованих територіях України. Там немає нічого про покарання людей, цивільних, які там живуть. І є закон про особливості державної політики із забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях. Тобто про покарання звичайних цивільних людей не йдеться. Йдеться про саме військових злочинців. Ну, от я про це. Злочинців, я вам сказав. Воєнні преступники повинні підлежати наказанню. То кого тоді ми під амністію? Ну, а ще є просто кримінальні елементи в Україні, не окуповані частині. Ну, ті люди, які воюють з тої сторони, за виключенням воєнних преступників, на це є воєнна прокуратура, СБУ і інші наші спецслужби. Ті люди, які воюють, повинні отримати амністію. Якщо вони не отримають амністію, ми ніколи не повернемо Донбас. Хто воює з того боку? А? Хто воює з того боку? Різні люди воюють. Ну, ви визнаєте, що там воюють росіяни? Так, да, в тому числі. Ну, да. Тобто, росіянам ми ж не будемо надавати амністію? Ну, правда? Ну, я знаю о том, що вони воювали там, заходили, уходили. Я не знаю, хто зараз там воює. Я с вами вполне согласен, что там есть и жители этих республик, самопровозглашенных, и наемники, очевидно. Вот это я понимаю, ну, за а это я могу... Ну, а ще є регулярні військові угрупування російські? Я не думаю, что сейчас на территории ДНР, ЛНР есть эти целые військові угрупування. Возможно, есть советники, здесь спорить не буду с вами. 10 грушників, які... Потому что это в открытую, это все видно, это с космоса считается за 2 секунды. Ну, так от з космосу и видно, что есть росіяни. Добре. Я не слышал за последние несколько месяцев, чтобы это было. Если вы где-то слышали, было бы интересно вас послушать. И считаю общих фраз. Вас так само загальні фрази? Про те, я що вам відповів на ваш вопрос. Ясно, добре. І повертаємося до Верховної Ради України, в яку ви хочете потрапити. Який би документ, на вашу думку, ви б найбільше просували у Верховній Раді? Закон, який закон? Законопроект. Законопроект, закон. Там. Перший законопроект, за який я би проголосував, я вже би сказав. Амністія. Закон по амністії, так. Угу. Да, тому що це дасть можливість зупинити війну,
посадить стороны за стол переговоров, начать мирный диалог, попытаться выйти из этой ситуации, в конечном итоге начать возврат реинтеграции Донбаса в Україну. Это будет не быстрый путь. Пан Сергію, скажіть мені, що ви не за мир після капітуляції України? Я с вами не говорил о капитуляции Украины. Я категорически против капитуляции Украины, чтобы вы понимали. Дякую. Я дякую. За мир. Дякую. На дякую. Нормальных паритетных условиях, не в ущемление интересам нашей страны. Дякую. Ви в Крим можете поїхати? Я, чесно кажучи, зараз не хочу туди їхати. Ви можете в Крим поїхати? Я можу. А я ні. Знаєте чому? Чому? Тому що в 2014 году, будучи депутатом Верховної Ради, я голосував проти анексії Криму. І це була моя позиція як гражданина України. А зараз? І зараз так і є. Ну, Мой товариш зібрався на 55-ліття їхати своєму другу на день рождения. Я йому говорю, так ми з тобою не в'їзні. Так, а чого? Я говорю, ми з тобою голосували проти анексії Криму. Крим же ж це Україна. Я говорю, поэтому ми не в'їзні. Там крестик стоїть напротив нашої фамілії. Я говорю, у тебя же есть юрист, пожалуйста. Через две недели, да, говорит, ты прав, Сергей Федорович. Угу. Ну, это наша позиция, как граждан Украины, я ее не меняю. По большому счету, я могу жить и без Крыма. Насколько ваша позиция відрізняється від позиції партії? В чем? Наскільки і в чому відрізняється? Ну, ви общий вопрос задали. Если конкретно, я вам скажу. Конкретно я зараз... Я не солдат партії. Я не член партії «Оппозиционная платформа за життя». Они мне предложили поддержать меня, и чтобы я выдвинулся от их партии, мажоритарщикам. Я согласился, потому что я во многом разделяю то, что здесь есть. Если вы хотите, я могу вам по пунктам на українську мову зачитати програму партії «Опозиційна платформа за життя». Я її бачила, і вона така сама, як і ваша. І така сама, як і інших депутатів-мажоритарників, які йдуть від «Опозиційної платформи за життя». Я чого і запитала, власне, тому що я там не побачила Сергія Кальцева. Я побачила партію, побачила того ж Люцканова, того ж Матвієнка, які також йдуть від цієї політичної сили, але не побачила Сергія Кальцева. А де ви мене могли бачити? Ну, я не знаю, якомусь особисто. І ви йдете з цією програмою. Я йду з цією програмою. Я придерживаю подавляющее большинство положений. Які не підтримуєте? Если вы, ну, навскидку не могу вам сказать. Из того, что я читал, мне не вызвало каких-то там, Несприйняття, не прийняття. Да, если какие-то есть пункты, я готов вам ответить по каждому пункту. Весьма вероятно, что где-то есть какие-то подводные камни. Надо посмотреть. Пане Сергій, а якщо от ви приходите до Верховної Ради України, і ви приходите від цієї партії, не будучи її членом, і партія каже, треба голосувати ось так, а ви не хочете, наскільки ви будете підконтрольним партії? Якщо це буде відповідати моєму сознанню, розумінню того, що це треба, я буду голосувати. Навіть якщо не будете хотіти? Если я не буду хотеть голосовать, я не буду голосовать. Если это будет противоречить моей идеологии, моему сознанию, моему пониманию каждого конкретного вопроса. Добре, дякую. Ми готові завершувати цей блок питань і переходити до чергового. Це блок, в якому ми ставимо кандидатам короткі запитання і хочемо почути короткі відповіді. Бліц для кандидата. Отже, насправді, я зараз вам поставлю короткі запитання і короткі відповіді хочу почути. Запитання перше. Закриті партійні списки – зло? Закриті партійні списки – так. Да. Що ви знаєте про суспільного мовника і чи будете його підтримувати? Буду підтримувати. Що ви знаєте? Ви маєте до вашу передачу? Ваш канал? Це величезна система. А? Це система мовників по всій Україні суспільного мовника. Я підтримую це. Мне это импонирует. Единственное, у меня к вам просьба, Наталья. Если вы будете задавать... Вы имеете полное право задавать все острые вопросы. Прямо расстреливать. Ну, знаете, у меня маленький совет. Вот вам нельзя быть заангажированным, вам нельзя показывать свою позицию. Вы должны быть выше. Вас и меня. Вот есть третий человек. Вот постарайтесь вот оттуда задавать мне вопросы. Я к вашим услугам. Я более чем откровенно отвечаю на каждый вопрос. Саме с тієї позиції, с проукраїнської позиції ставлю ці питання. Таке суспільне обще... Послушайте меня внимательно. Ваша позиция – это не более чем лично ваша позиция. Проукраїнська. Поверьте мне, еще раз, лично ваша позиция. Проукраїнська позиция – это та позиция, когда люди находят дорогу, диалог к миру, они воюют вечно. Дальше занимается развитием экономики страны, которая сегодня на коленях лежит.
и делают все, чтобы сохранить государственность страны, поднимая параллельно пенсии, зарплаты и другие социальные пособия. Они воюют. За 5 лет экономические показатели вдвічі зросли. А? За 5 років економічні показники вдвічі зросли в Україні. Це все ще мало, але це є зростання. За 5 лет я был первым заместителем комитета по экономической политике. Я не знаю, кто вам дает эти цифры, но я вам советую внимательно посмотреть и проверить. За 5 лет мы с вами потеряли 350 миллиардов долларов валового внутреннего продукта. Это сотни миллиардов налогов в бюджет страны. Это не поднятые за 5 лет в 2-3 раза пенсии, зарплаты, урезанные социальные программы. Одну секунду, я же вас не перебивал. И пособия. Поэтому мы с вами по сравнению с 2014 годом имеем максимум 60-70% валового внутреннего продукта. А если вы говорите о том, что мы на год, на два поднимали наш валовый внутренний продукт, по отношению к предыдущему году, на процент на 2, то тогда да. Но если мы с вами, условно говоря, производили 160-180 миллиардов, приблизительно говорю, а после революции с 15 года производили 90-95 миллиардов долларов ВВП, условно говоря, то мы с вами посчитайте, сколько потеряли. Вам надо более правильно оперировать экономическими понятиями. Извините, но я вопрос некорректный. Так само, як ви некоректно кажете про те, що немає грошей, бо втричі той самий бюджет Запоріжжя, він втричі виріс, правда ж? Порівняно з 2014 роком. Втричі. Завдяки централізації, завдяки тому, що почалося у 2015-му. Ви мені задайте питання конкретне, а потім переходимо до цього. В 2015-му почалося дуже багато реформ, які відповідно не можуть одразу. І звісно, що коли починається щось нове, щось старе руйнується. Можна вам задам встречний вопрос? Ви готові к нему? Яка пенсія сьогодні у чоловіка по сравнению з пенсією 2014 року? Ви знаєте об этом? Вона піднялася не набагато. Думаю, що відсотків на 20. Я вас розчарую. Вона не зменшилася. В долларовом эквиваленте вы послушайте меня, давайте мы не будем манипулировать цифрами. Не маніпулюйте цифрами, мы живем в Украине и розраховуємося гривнею. По одному, в долларовом эквиваленте, пенсионер сегодня имеет от 40-50, максимум до 80% своей пенсии доллары, по отношению к доллару. До чого? Только вы не забудьте сказать, что за это время еще в разы выросли стоимость коммунальных тарифов, а дальше работу, услуги, товаров, которые получает или покупает пенсионер. Вы зараз... вы мне рассказываете об улучшениях. Вы зараз говорите саме риторикой своей позиции. Это моя идеология, это моя точка зрения. Я это знаю, я это вижу. Я в економіці більше, извините, в економіці немножко більше, ніж ви розбираюсь. Я з цими цифрами сталкуюся по 5, по 6 разів, по 8 разів в день на зустрічах з пенсіонерами. Я проти того, аби ви пенсії перераховували в долари. Бо у нас, врешті, Україна, розраховуємося ми гривнями. Та ви хоч во франки їх перерахуйте. Чоловік живе намного хуже, услышьте мене. Чому? Ви мене услышали или ні? Так, я вас чую. Потому що є такі достижения революції. Потому що ті люди, які прийшли во власті, обманув народ, зробили все, щоб страну опустити на колені, ніже плінтуса загнати. Чому ви не говорите про інші досягнення революції? Назовіть мені, я буду аплодувати. Суспільний мовник. Безвіз. За. Безвіз. За. Безвіз. Палка о двух концах. Хотите, отвечу, почему? Тому що люди їдуть туди працювати. Це нормально для Європи. Ви знаєте, скільки сьогодні в Європі знаходиться наших трудових мігрантів? Вони офіційно. Там раніше. Вони і там. Вони... Знаєте, скільки їх? Вони і раніше. Ви знаєте, скільки в Росії знаходиться трудових мігрантів і странах СНГ? Знаєте вони ли? Так само там були раніше. Скільки? Їх багато. Багато? Але причина не в цьому. Що призводить до цієї ситуації? І питання в тому, Наталя, чому це погано їхати працювати в Європу? Наталя, послухайте, будь ласка, мене внимательно. Я відвечу, чому це погано, в тому числі. Зараз на ваші питання, тільки прошу мене не перебивати. Перше, з учетом того, що економіка на коленях, а не так, як ви говорите, у нас рост йде. С учетом того, что вся правобережная ассоциация промышленников и предпринимателей, там более 20 предприятий, практически закрыта и не работает, потому что часть из них больше ориентировалась на рынки стран СНГ, то сегодня 2,5 миллиона людей взагалі находятся в Европе,
Более 2,5 миллионов людей, которые начали уезжать еще раньше, находятся в России и в других странах СНГ. Пане Сергію, можете мені не перебивати? Ні, не можу, тому що зараз ви вже починаєте агітувати. Тоді ви мені не даєте відповіді. Зараз ви починаєте... Якщо у вас суспільне бачення, то дайте, пожалуйста, мені можливість висказатися. Ви хочете задавати питання себе, ще дамо, то без мене. Якщо ви хочете агітувати, то для цього я вам буде надано 16 хвилин в рамках... Сьогодні молодий чоловік уїжджає за границю по одній простій причині, тому що у нього нет робочого місця. Потому что сегодня экономика находится в таком глубоком месте, которое нам с вами и не снилось. Ви это первое. Потому не что... все через это едут. В мене, часть людей уезжает, потому что они хотят действительно уехать. Но многие вынуждены уезжать, потому что семьи без денег, без ничего, как-то надо семью содержать. Вот это самое главное, почему большинство трудовых мигрантов уехало. Ви знову ж таки маніпулюєте, тому що моя родина працює в Польщі медиками. Вони захотіли жити в Польщі. Мої друзі з Італії, корінні італійці, один працює в Німеччині, інша працює у Франції. І це просто тому, що вони також трудові мігранти. Але я запитала про суспільного мовника. Як ви до нього ставитеся? Перша категорія – ті люди, які уїжджають самостійно, так, як ви хочете. І більша частина уїжджає винужденно, тому що в Україні немає роботи. Ми не запитували, ми не проводили дослідження. І у вас так само немає соціологічного дослідження. Суспільний мовник ви підтримуєте і фінансування суспільного мовника? Нормальне. Останнє запитання в цьому. В нашій радіомовлення. Це відповідь, до речі, на вашу агресію. Як виборцю розібратися, хто опозиційніший? Опоблок чи опозиційна платформа «За життя»? Ну, вопрос, наверное, непростой. Я все-таки считаю, что вопрос в оппозиции кому? Ко власти? Какой власти? Власти Порошенко уже нет. А до новой власти? Какой власти? До новой власти? Ну, президент Зеленский Владимир Александрович сказал, что он не видит оппозиционную платформу «За життя» своим союзником. То есть он нас определил в оппозиционеры. За оппозиционный блок я ничего не могу сказать. У них своя программа, она, наверное, не сильно отличается от партии оппозиционной платформы «За життя». У нас одно поле электоральное, так. Одни и те же люди, поэтому есть сумасшедшее пересечение по голосам. А чего вы пішли, до речі, від саме від оппозиционной платформы, а не від ОПОБЛОКу? Тому що ОПОБЛОК не запропонував, чи були якісь інші? ОПОБЛОК не предложил, угу. Оппозиционная платформа предложила. Почитав все. Программу партии, я ее принял. Поэтому... Дякую. Це мав бути бліц, але ми з вами дуже довго говорили, тим не Извините, менше. Так вийшло. Наступний блок програми – це виклики округу. Ви балотуєтеся від 75-го одномандатного виборчого округу. І в нас до вас, як до, можливо, майбутнього народного депутата України, є такі запитання. Їх буде два. Чимало переселенців з Донбасу і Криму винаймають житло саме в 75-му виборчому окрузі. Чи знаєте ви коло проблем, з якими мусять впоратися ці люди, в яких умовах вони живуть і як допомогти їм ці питання вирішувати, проблеми вирішувати? Я знаю, що в Запоріжжі дуже багато людей, які являються переселенцями з Донбасу. Більше 100 тисяч, точно цифру не пам'ятаю. Сколько из них находится в Ленинском, Заводском или в других районах, я этой статистики не знаю. Ко мне на прием приходят точно так же и переселенцы с Донбасса. Проблемы с жильем практически не решаются. У нас есть социальное жилье, там 2 или 3 года назад построили там определенные здания для них. Но, к сожалению, очень много из них, кто-то арендует квартиру, кто-то где-то еще живет у родственников, друзей, знакомых. Я считаю, что государство... 5 лет системно этим вопросом не занимается. Я понимаю, что есть война, есть многие другие сложности. Но я не вижу серьезной государственной программы, которая сегодня сможет им помочь. Надо, может быть, в защиту государства, даже не в защиту, а, ну, моя точка зрения. Их сегодня столько много, что государство не в состоянии, воюющее государство, сделать для них какие-то минимальные социальные льготы. Поэтому я еще раз возвращаю. Мир і повернення їх туди, де вони жили. Це самий оптимальний варіант із мінімальними затратами. Це я тут абсолютно з вами погоджуюся, але війна не закінчиться завтра. Завтра ні. І через рік ми також швидше смотрите. За все не закінчиться. Що робити от рік цим людям? Хорошо, ну, просто з державницької позиції, да? От смотрите, от два, я відповім зараз на ваш вопрос.
выживать как-то при нашей помощи, кто может помочь, если очень коротко. Если более предметно, дайте мне буквально минуту. Я смотрите. Одразу уточню, нашій допомозі, це допомога чия? Волонтерів, громадських активістів, бізнесів? Есть социальные программы в государственном бюджете, там, в областных бюджетах, волонтеры, все неравнодушные граждане, депутатские фонды в том числе. Там, ну, есть варианты, но этого крайне недостаточно. Но теперь смотрите, вот наша с вами позиция. Вы говорите, что война за год не закончится. Я не кажу, что позиция... можливо. Ну, я намеренно обостряю, может быть, потому что это очень важный вопрос для всех жителей Украины. Я настроен на то, чтобы за полгода максимум положить конец этой войне, чтобы в течение ближайших месяцев посадить все стороны за стол переговоров. Это, Они кстати, обещал сидят. И президент Зеленский, за которого мы голосовали во втором туре. Более 70%. Я в том числе. Я голосовал против президента. Країни сидять за столом переговорів. Мінська угода, да? Чотирьохсторонний формат переговоров. Київ, ДНР, ЛНР, Москва. Я считаю, что формат переговоров без посредников – это самый близкий формат к решению всех вопросов. Как только появляется куча посредников, мы их уже видим. Ничего не решается. Но должна быть политическая воля и президента. И Россия тогда не посередник. Россия тогда не посередник. Какой посередник? Она участник этих процессов. Какой она посередник? Дякую, добре, я зрозуміла. И, тобто, просто мы зараз сподіваємося на небайдужих людей для того, чтобы решить эти питання саме вимушених переселенців, да, внутрішньопереміщених осіб. Ще одне запитання стосується, власне, Заводського району, це про майданчик, і там житло в дуже занедбаному стані. Ви 100% знаєте, що певні будинки там будувалися як тимчасове житло, їх називають бараками, але в тих бараках зараз і досі живуть люди, житло з тимчасового стало постійним, там роблять євроремонти при цьому тече. Там не роблять євроремонти, тому що там на голову там тече. Да, да. От що робити з цим житловим фондом? Смотрите, я був народним депутатом в 2006-2007 году, і мені вдалося, часть людей, мені вдалося достроїти ці два дома по вулиці Алмазна, і жителі Заводського району, які живуть в цих домах, точно так же знають. Тобто, що я діяв, як народний депутат? То, чем не обязан заниматься. Делал все, чтобы деньги государственного бюджета привести в местный бюджет. Таким образом, мы построили два дома. В 2012-2014 году, когда я был тоже народным депутатом, мы выбивали деньги на переселение людей на улицу Рельефную в Ленинский район. Программу ветхих бараков мы максимально инициировали. Я в свое время по этим баракам находился так, что вам и не снилось. Единственное, что мне удалось, не провалиться. Я не знаю, как там люди живут в этих бараках, но я эту проблему знаю. И мы ее решали. Когда я был народным депутатом, ну за это время, вот за время моей каденции, мы переселили... Сейчас скажу, 120, наверное, где-то человек 200-240. И там сегодня еще минимум 1200-1300 семей нуждаются в крайне быстром переселении. Вы говорили, что спрямовували гроші до місцевих бюджетів. Зараз працює програма децентралізації, реформа децентралізації, де, власне, тепер не потрібно народному депутату добиватися того, аби гроші потрапили не согласен, до місцевого бюджету. Потому что вместе с полномочиями местным бюджетом дали обязанности. Звісно. Только обязанностей, как обычно, дается больше. Вы же не забывайте, где принимается решение. В Киеве. Киев себя родного никогда не обделит. Киев сделает все, чтобы нагрузить местные бюджеты. Поэтому бюджеты развития из года в год практически уменьшаются. И сейчас говорить о том, что... Втричи вырез Запорізький. Загальний посмотрите бюджет развития 2017 года и 2018 года. Я цифры не помню, но в 2018 году, в 2019 бюджет меньше, чем был в 2017. Потому что когда первый год правительство не досчитало эти денежки, оно дало местным бюджетам. Потом, к сожалению, не стали меньше. Хотя в целом увеличились, не вопрос. Да. Поэтому то, что касается ветких барахов, это программа на сотни миллионов долларов. Город их не потянет. Город строит аэропорт, занимает более полумиллиарда гривен. Чтобы вы понимали, возможности, это к теме децентрализации и всего остального, возможности городского бюджета не ограничены, крайне. Но город занимает деньги и строит аэропорт. Поэтому говорить о строительстве жилья и переселении людей из ветхих бараков возможно только с помощью софинансирования, то есть государственных программ поддержки. С чего может складываться эта программа? Ну, какие там могут быть пункты, например? Ну, первая программа должна быть принята на всеукраинском уровне. Да, я имею в виду, какие второе, пункты? Второе, должна быть определена проектно-сметная стоимость. Дальше. За год никто ничего не сделает. Это минимум программа на 5-10 лет сроком действия.
Дальше. Ежегодно должна корректироваться проектно-сметная стоимость с учетом того, что у нас все из года в год растет, кроме нормальных зарплат и пенсий. А дальше государство должно в варианте А 100% нам помогать, что оно не сделает. В варианте Б софинансирование, например, пациента 85, и мы тогда инициировали эту программу, к сожалению, нам не удалось это сделать, хотя взамен мы получили деньги, где купили квартиры на улице Рельефной у частных инвесторов, не инвесторов, а собственников, и переселили часть людей из Заводского района. То есть софинансирование, например, 85% государственный бюджет, 15 или 10% меньше местный бюджет. По-другому нет вариантов их построить. Кто бы вам здесь ничего не говорил? Ну, я знаю эту проблему, я ее занимался, когда был нардепом, когда мне было много больше полномочий. А мы уточнили, до речі, цифри по середній пенсії в 2014-му. Це була 1526 гривень 10 копійок, в 2019-му 2899 гривень і 4 копійки. Ще раз, я прошу прощення, я Середня пенсія, ми говорили, в 2014-му вона була 1526 гривень 10 копійок, а в 2019-му 2899 гривень і 4 копійки. Скільки? 1500? 526 і 2899. 2899. Да, і я би просила все ж таки не в доларах, бо ми живемо в Україні, розраховуємося тут гривнями. Ми зараз говоримо не о гривні, а її покупательській способності. Це абсолютно різні речі. Поэтому то, что пенсия поднялась номинально в гривне, не вопрос. А пам'ятаєте, як країна ледь не опинилася на межі дефолту через те, що ми втримували гривню, да? Смотрите, вот когда мы с вами друг друга не перебиваем, у нас прекрасный получается диалог. У нас и так дуже чудова розмова. Как только начинаем перебивать, мы переходим на эмоции и не мешаем друг другу говорить. Поэтому послушайте, пожалуйста, меня. Я ж не только вам обещаю, отвечаю. Я отвечаю тем людям, которые слушают нас. 1526 гривен поделите на курс 8. В 14-му він вже не був 8. Вже не було. В январі, феврале і в марті 14-го року він був 8. А к концу року він став уже ого-го какой. Так от, якщо гривна подешевела в 3 рази, 8,26 було 30, в 3, в 3,5 рази, а пенсії піднялись на, зараз я вам скажу, где-то процентов на 70, на 80, то вот в экономике она на поверхности. Что еще нам говорить? Вы просто... Если бы у нас еще не поднялись, опустились цены на газ, на коммунальные услуги, на многие другие виды товаров, работ, услуг, я был бы с вами полностью согласен. Но гривня подешевела, Ирина, я экономист. Я Наталья. Пожалуйста, слушайте меня. Я Наталья. Ой, извините, Наталья, я прошу прощения. По-друге, сколько вы платите за газ? Скільки ви в тому місяці в червні заплатили за газ за свою квартиру? За одну якусь? Ну, це був, зараз у нас, зараз я вам скажу. Зараз в нас липень, це було вже. Та по пам'яті, гривень 300-400. Ми утеплили дом, вот, хоч у мене большая квартира. Зимой я платив где-то 1000, наверное, 200-1400 гривень. Ну, летом ми ж газом не пользуемся. Це ви кажете про будинок, да? Про квартиру. У мене немає дома. У меня есть квартира. Куди ви по... Тисячу гривень ви платите за газ? У вас колонка? Раз. Зимой. Взимку. Газова колонка. Зимой я платил. У меня отопление на газу. Газ подогревает горячую воду. Це опалення. За опалення. Зимой я платил. Я не про опалення, я про газ, ну, про інший газ. Про який газ? Ну, окрім опалення, за опалення ми всі дуже багато платимо. Сьогодні, влітку, ви скільки заплатили минулого місяця? Я вам сказав, десь гривень около 300. А за світло в такому разі? Скажу. Десь, мабуть, гривень під 300 теж, не більше. Дивіться, я живу в однокімнатній квартирі, за газ в мене немає колонки, в мене стоїть бойлер, який підігріває гарячу воду. Я не користуюся гарячою водою, я за газ заплатила 13 гривень. І за світло 350 гривень. Це, на вашу думку, 13 гривень? Це я така... Я же газом подогріваю гарячу воду, якою пользуюсь. Так. Я не електрикою подогріваю гарячу воду. У мене ж стоїть колонка, тоді... яка подогріває воду. Я просто про те і кажу, що може тоді проблема не вартості газу, а проблема, я не знаю, комунікації, переселення будинків, енергоефективності. Ірина, ой, извините, Наталя, что-то я прошу прощения, ну подумайте самі. Ну якщо пенсія мізерна, а ціни на газ піднялись у 8-10 раз, услышьте мене, не на 20, не на 30%.
Вы же сами только что мне сказали, пенсия поднялась на 80%, цены на газ на 10 гривен. Как может простой человек оплачивать нормально, спокойно? У нас задолженность населения за коммунальные услуги, знаете, какая в стране? Отвечу вам, в том месяце была под 100 миллиардов гривен. То есть люди вообще не в состоянии платить за это. Да, у меня есть возможность платить, потому что у меня есть сбережения. Вы показали мою декларацию. Я их не скрываю. Одну секунду. Я их с 98-го года 20 лет каждый год практически показываю. Я за квартиру, в якій проживаю разом зі своєю дитиною, яка там прописана, заплатила минулого місяця 660 гривень. А бабуся, яка отримує пенсію сьогодні в Україні, на рівні 2000... Однокімнатна в мене квартира. Однокімнатна. 33 квадратних метри. 33. І бабуся, яка отримує 2000 гривень, так, я розумію, це маленька зарплата, але це речі, ну це зовсім не те, про що ви трішечки говорите. Я розумію, що є квартири, є квартири бабусі, яка живе, ну вона так... Ви хотіли сказати, що бабусі стали жити краще, ніж з дідусями? Ні, я не це хочу сказати. Я хочу сказати, що ви дуже маніпулюєте от саме питаннями так званого тарифного геноциду. Та ви вийдете на вулицю. А крім того, є програма, задайте вопрос простому пенсіонеру, як він виживає. Поэтому здесь манипуляцией занимаетесь вы, а не я. И смело я вам об этом говорю. Поэтому перед тем, как о чем-то говорить, вы 8 раз подумайте. Но я вам еще раз советую. Субсидию. У нас працює Наташа, программа. Послушайте меня, пожалуйста, внимательно. Вот я вам даю хороший совет. Если вы будете постоянно нападать, вы вся в одной ситуации, вы постарайтесь быть ведущей. А вы со мной спорите. Вот здесь должны быть два оппонента, которые не пришли. От вони зі мною можуть спорити, а ви, пожалуйста, спокійно задавайте питання. І саме тому я дуже вам за те, що ви прийшли. І не говорите мені о том, де, хто і як маніпулірує. Але зараз ви прийшли на співбесіду, і я роботодавець. Розумієте, в чому різниця? Я не ваш підчинений, слухайте мене. У мене є право зараз розвернутися і йти відсюди. Ні, але це до тих. Тому ведіть себе прилично, толерантно і культурно. Я буду, відповідно, вам спокійно відповідати. Це до тих пір, вам хороший совет. Це до тих пір, поки ви не станете народним депутатом. Потім ви будете підзвітний своєму виборцю, правда? Двічі на рік. Якщо ви будете мене приглашати, якщо я стану, Господь Бог управить, буду к вам в гості приходити. Тепер про програму. Власне, ну ми вже почали про неї говорити. Це про. Списання заборгованості населення за житлово-комунальні послуги та встановлення справедливих субсидій, відновлення пільг та забезпечення гідної державної допомоги всім соціально вразливим категоріям населення. Якщо цей пункт вашої програми ввести в дію, то вийде, що бідним бути вигідно. Тому що ті, хто не платили за квартиру і мають величезні борги, ці борги ну, будуть списані, субсидії їм будуть давати, а люди, які справедливо платять, просто відповідально ставляться і так і не будуть нічого отримувати. Можна відповідати? Так. І знову я з вами не согласен. Я не вважаю, що бідним бути вигідно. Да, може бути определена соціальна несправедливість в зв'язку з тим, що хтось оплатив комунальні услуги, а кому-то можуть списати. От з цим я повністю з вами согласен. Нужно чітко розуміти одну просту річ. Бабусі, дідусі, які ви вважаєте у нас соціально захищені, якщо б вони такими були, они бы с удовольствием первые шли бы, потому что это очень сознательная часть населения, первые шли бы и день-день оплачивали коммунальные и другие услуги. И если они это сделать не могут, то они не могут сделать по одной простой причине, что денег на жизнь катастрофично не хватает. Понимаете или нет? Поэтому есть люди, которые наживают миллиарды на завышенных тарифах, а есть население, которое на копейку живет. Это называется прямой социальной несправедливостью. Пане Сергію, проблема в тому, що я не називала бабусь соціально захищеними. Так, пенсіонери... Ви ж не розказували, як вони красиво живуть. Я сказала про те, що пенсія фактично була позволяє підвищена. Їм жити. А я вважаю, ні. І пенсія була підвищена. А по-друге, ми кажемо про те, що бабусі відповідально платять. Зазвичай... Вже не платять, нічим платити. Неправда платять. 100 мільярдів гривень задовженість населення за газ. Це, і у нас несколько мільярдів в нашій області. З чого ви вирішили, що це пенсіонери? Це можуть бути молоді люди, які працюють і не хочуть. Подавляючим більшості – це пенсіонери, люди, які не можуть платити. Звідки ви знаєте? Потому что я занимаюсь этим каждый день, потому что я провожу по 5, по 8 встреч, по 6 каждый день в трудовых коллективах, во встречах во дворах. Я это слышу каждый божий день. Мне уже все уши этим проели, потому что я отвечаю за всю советскую власть. У нас украинская влада, на счастье. Я шучу. Тоді навіщо
торгівельні центри в Запоріжжі, які ростуть, як гриби після дощу. От з'явився на Пушкіна, мав з'явитися навпроти ТРЦ України. Нащо тоді потрібно будувати торгові центри, якщо в людей немає грошей? Я вже навіть знаю, які у мене слідуючі будуть випроси задавати, але я відповідаю на ваш випрос. Смотрите, к сожалению, население Украины разделено. То есть мы не вырастили тот средний класс, ни один президент за время президентства Украины не удосужился уделить ему внимание. Поэтому это страна бедных, немного среднего класса и страна богатых, которых намного меньше. Вместе с тем, навещу строятся такие центры. Если бы это был бы убыточный проект, то эти бы ТРЦ закрывались. Надо не забывать еще одну простую вещь, что достаточно много нашей экономики находится в тени. То есть есть теневые доходы, когда люди считаются нужным не платить, потому что они не считают себя социально обязанными перед государством, которых обманывают точно так же. Это одно. Второе. В любом случае есть часть людей, которые готовы ходить в ТРЦ, и они ходят. Если бы это было бы невыгодно, эти бы ТРЦ закрывались. Я же про це и веду. Дальше. Что значит, есть люди. Дальше. В нашем городе ТРЦ на душу населения в среднем меньше в два раза в квадратных метре, чем в других городах областного значения, чтобы вы понимали. Это уже статистика, это аналитические данные с консалтинговых агентств. Я просто в курсе дела этой темы. Готов к вашому следующему вопросу, который мені зададите. Власне, про це і було б запитання. Значить, є люди, які ходять, які, ну, значить, на ТРЦ є попит. Значить, є не попит, так конечно. Багато в нас бідних. Ну, якщо будують ТРЦ і люди витрачають там гроші, значить, бідних насправді не так багато. Ну, бо зубожілі, насправді зубожілі, не потребують додаткових ТРЦ. Їх і та кількість, яка є, влаштовувала б. В ТРЦ ж ходять не тільки там багаті люди. В ТРЦ може ходити та ж бабушка і дідусь, тому що в ТРЦ є гіпермаркет або супермаркет. І там ціни на багато продукти дешевші, ніж в якомусь будь-якому магазині. Тому що ТРЦ, вірніше, супер і гіпермаркети дуже жорстко ведуть політику закупок. Відповідно, стараються продати дешевше, для того, щоб вони були конкурентоспособними. Тут не так все просто, Наталя. Я розумію. Тобто, виходить, я просто про що кажу. Ви зустрічаєтеся з людьми, ну, з зубожилим населенням і залишаєтеся при цьому прихильником побудови нових ТРЦ, куди ходять не зубожілі, власне, а, ну, доволі... Ще раз, ви мене не услышали. Мабуть. ТРЦ, в которых находятся супер- или гипермаркеты, точно так же ходят люди бедные. По одной простой причине. Потому что в гипер-супермаркетах, которые находятся при этих ТРЦ, цены по сравнению с другими магазинами минимальные, потому что политика закупок, которую ведут менеджеры крупных логистических гипер-супермаркетов, продовольственных сетей, по максимуму, по самым дешевым ценам покупают продукцию и стараются, сейчас одну секунду, ее дешевле продать, чтобы обеспечить товарооборот и прибыльность своего бизнеса. Поэтому туда ходят и люди бедные. ТРЦ живе за рахунок супермаркетів продуктових, які там розташовані? Ні, звісно. Ні. Ми ж розуміємо. Конечно. Більше того, ТРЦ – це один власник, ну, а супермаркет – ТРЦ – це магазини, продовольственні, промишлені, сільхозтовари і так далі, і тому подобне. Ну, пенсіонер простой, я з вами согласен, мало хто з них зможе себе дозволити купити якусь там серйозну покупку. Ну чого, навіть я собі не дозволю. Ну, у нас дійсно є клас людей, які готові і можуть оплачувати покупки в ТРЦ. Іначе б ці ТРЦ просто б не відкривалися. Я ж вам сказав, часть економіки в тіні, нікуди ми від цього не дінемося. Добре, дякую. Запитання також у вашій програмі – забезпечення реального народовладдя через прийняття закону про всеукраїнські та місцеві референдуми за народною ініціативою. Ну, по-перше, в Україні намагалися прийняти Закон про всеукраїнський референдум, він 28 квітня цього року був визнаний неконституційним, а закон про місцеве самоврядування в статті 7 пункті 2 і 3 каже, що місцеві референдуми можливі і може бути винесено туди будь-яке питання, віднесене Конституцією України до питання місцевого самоврядування, до відання місцевого самоврядування. Конституція що України – це закон основний, который защищает права и обязанности граждан. Тут не в Конституции справа, в законах. Ну, вы кажете, что сегодня, треба прийняти сегодня законы, нет вони четкого закона,
которые регулируют проведение референдумов. Поэтому этот закон... Все украинского немає. И местных в том числе. Місцевий є. Ну, ви видели где-нибудь в стране хоть один місцевий референдум? Ні, якщо я не бачу референдумів, це не означає, що немає закону, який його регламентує. Можливо, люди не готові виходити на референдуми, можливо, не хочуть. К любому закону ще должны быть подзаконні акти. Тобто дорожна карта. Як його виконувати? Нет сегодня такого закона, который бы позволил гражданам организовать местный референдум. Есть. Где вы видели референдум в Украине? Приведите мне пример. В нас есть закон про СББ? Є. Є. Як багато, чому у нас в Запоріжжі не всі будинки ОСББ? Можливо, тому що деякі будинки... Тому що це воля граждан. От я вам кажу, референдум – це воля громадян. Вони просто не хочуть організовувати референдум. А закон є. Ви не праві. Закон є, але повинна бути дорожна карта. Тому що багато закони, особливо складні закони, повинні бути... подтверждены постановлениями Кабинета министров, других регуляторных служб, которые дают дорожную карту к исполнению закона. Поэтому, если у вас есть примеры, где этот местный референдум проводился, я скажу, да, вы правы, Наталья. Тобто, ну, просто я тоді хочу уточнити, ви кажете, прийняття закону, я вам кажу, що закон є, тоді потрібно підзаконні акти, да, розробити дорожну. Ну, я уточню, у вас в програмі написано закон, тому я її запитала. Надо розробити нормальний, конкретний закон і зробити все, як положено. А які питання ви б хотіли або ви бачите, що будуть виносити на місцеві референдуми або на всеукраїнські референдуми? Вопрос перейменування вулиць, наприклад. Я не вважаю, що київська влада, яка знаходиться далеко від Запоріжжя, способна приймати рішення і заміняти волеизъявлення большинства жителей Запорожжя или конкретной улицы, которой я живу. Чому вас не влаштовує тоді проведення громадських слухань, наприклад? Всі вулиці місцевої влади були... На громадські слухання приходить одна десятая процента граждан. А референдум – это возможность каждому человеку высказать свое волеизъявление по тому или иному вопросу, которому задает местная власть или государство. Если человек не пришел на референдум, это его право, и тогда он свой голос потерял как таковой. Но большинство людей придет и проявит свое волеизъявление. Но я не категорически против того, чтобы киевская власть... Займалася тим, чим вона не обов'язана, пусть вона лише економікою країни займається. Хто перейменовував вулиці в Запоріжжі? Місцева влада, не київська. Місцева влада, так. А повинні люди голосувати? А хто город перейменував? Дніпр, наприклад? Або Кіровоград? Громадські слухання. Верховна Рада України. Верховна Рада України. Затвердила. Затвердила. Верховна Рада України голосувала за це. І про назви областей так само. А ми говоримо зараз про Запоріжжя. І в Запоріжжі приймали після громадських слухань. І всіми цими перейменуваннями займалася місцева влада. І знову ж таки, тоді напрошується питання. Ви мені задали питання, я вам висказав свою точку зрення. Пусть у нас у кожного з вас буде очередний раз різні точки зрення. Це нормально, в людей можуть бути різні точки зору. А чому тоді можливість петицій не замінить референдум? Кожна людина сьогодні може подати петицію. Ми бачили приклад Харкова. Петицію можна, відповідаю на ваш питання, петицію можна організувати. А референдум? Найти круг своїх сторонників. І референдум? І 2-3% граждан проявлять своє волеизъявлення в очередний раз і проголосують за весь город Запорожжя. А чого референдум не можна організувати? Поэтому петиция – это не более чем прошение, предложение. Да? Если она набрала определенное количество голосов, тогда в данной ситуации городской совет обязан ее рассмотреть, принять или отклонить. Ну, петиція – це не більше, ніж пропозиція. Це ж навіть не голосування. Ну, просто референдум також можна організувати. У нас і вибори організовують. А референдум – це вже голосування. Це пряме волеизъявлення кожного з нас. Була петиція про парк Яланського, наприклад. І що? Не підтримав. Яка петиція? Про збереження парку Яланського. Смотрите, ну, так или иначе, вот этот вопрос вы мне задали, давайте я начну на этот вопрос отвечать. Парк Яланского. Компания «Александр» платила аренду за это место, которое было дано в аренду, по-моему, 9 или 10 лет. 10 лет. Нашли инвестора. Стоимость проекта более 50 миллионов. Смею утверждать, что за все годы независимости советской власти, пардон, Украины, шучу, вряд ли кто-то в город
Не нужна нам советская власть, нам нужна независимая Украина. Я здесь с вами полностью согласен. Но независимо ни от кого. Ни от Америки, ни от России, ни от Европы. Партия Ланського, якщо вже моя почали позиція. Говорити. Да, поэтому компания «Александр» платила аренду за этот парк. Нашли инвестора. Стоимость проекта около 50 миллионов долларов. Угу. Парк 0,8 гектара. На месте 0,6 гектара должен стоять ТРЦ. Остальные 0,2 гектара должны быть на остальных высажены новые насаждения. Что предложили дополнительно? Парк Пушкина, которому 80 лет, который на 97-98% порос самосевом, предложили за счет компании, стоимость проекта около 3 миллионов долларов, сделать нормальным парком с аттракционными и со всеми... зелеными насадженнями. 1100 деревьев. 7,5 тысяч этих кустарников, 7,5 гектаров земли газоны, зеленая трава взамен. Тут 0,6 гектара, там 11 гектаров. Я дуже прошу бути набагато коротшим. І петицію не підтримали. Это говорит о том, что, Наталья, о том, что те люди, которые выходят против, их ничтожное меньшинство по сравнению с теми, кто за. Я, кстати, на встречах, я был, мне несколько раз этот вопрос задавали у коллектива. Якби молодежь провели референдум, за строительство ТРЦ. Якби провели референдум і таки підтримали захист парку Яланського, а не ТРЦ, ви б з цим погодилися? Якщо було б законодательно урегулювано так, ми кажемо про ідеальну ситуацію, то тоді б воно обов'язало городський совет отменить решение по предоставлению парка в аренду и вернуть всю стоимость аренды, которую Мене платила Сергію. Компания «Александр». Тобто, ми проводимо, я вам просто кажу про механізм, як я це бачу. Є люди, ініціатива народу, яка каже, давайте проведемо референдум місцевий про збереження парку Яланського. Окей, провели референдум, підтримали збереження, а виконати результати референдуму неможливо, тому що... Яким чином неможливо? Ну, а це ж приватне, це ж в оренді. Земля в оренді, смотрите, гроші. Тобто, місцева влада тоді повинна віддати гроші орендателю, орендарю, а орендар каже ні-ні-ні. Ні, смотрите, цей питання має бути законодательно... Або влада каже, у нас немає грошей, ми не можемо нічого віддати. Цей закон має бути мінімум законодательно урегулірован. Тобто, якщо таке можливо. Якісь питання, які можна виносити, так? Да, да. Дякую. Пане Сергію, і останнє. Ви не устали? Я? Ні. Це моя робота. Слушаю вас. І останнє запитання буде стосуватися останнього пункту. Моя мета – об'єднання країни за формулою національного успіху. У чисельнику – питання мови, історії, віри, у знаменнику – питання, які об'єднують людей, підвищення рівня життя, доходів, спільне управління країною. Я закінчила фізмат, і чисельник і знаменник мені кажуть лише про те, що це дріб. Тобто ви будете ділити для того, аби сформувати формулу національного успіху. Зазвичай, коли говорять про формулу успіху, кажуть про суму або множення. Великі нагорані русский, український, другі язики по своїм смисловим нагрузкам. Ви поняли так. Я говорю на встречах так. Вопроси, які розділяють, розкалують нашу страну. Це вопроси віри, вопроси історії, вопроси язика должны бути винесені за рамки політичного діалогу. Перше. Так. І на них должен быть наложен мораторий минимум на ближайшие, це так само написано в програмі вашої політичної сили. 5 лет. Дальше. А потім можна піднімати питання мови, віри, дальше. Історії. Первое, нужно снять градус накала, надо закончить войну, нужно уйти от того, чем предыдущая власть 5 лет нас раскалывала все общество. Коротко, це не попередня влада, це власне, дальше. Можливо, ваша політична сила цим займається. Вопроси, зв'язані з миром, з підняттям, встановленням економіки. Вопросы, связанные с поднятием пенсий, зарплат, должны быть на первом месте. Я это понимаю так. И вы их ставите в знаменник, те, на что делять? Я их не ставлю, я вам высказываю свою точку зрения. Услышьте меня, пожалуйста. Я об этом говорю на каждой встрече. Вы меня услышали? Так, вы поделили одне на інше. Это вы поделили, я это не делил. Формула.
формули. Я це не ділив. Математика – точна наука. А, до речі, мова – також дуже точна наука, і правильне користування мови, використання мови дуже багато питань би зняло. Тим не менше, пане Сергію, я вам надзвичайно вдячна за те, що ви разом зі мною 80 хвилин провели у цій студії, за те, що відповідали на запитання не завжди, можливо, точно, інколи з маніпуляціями, але тим не менше не побоялися і прийшли в студію Суспільного мовника. Дякую вам ще раз. І, власне, зараз у нас залишився ще зовсім-зовсім маленький проміжок часу для того, аби показати візитівки тих людей, які сьогодні не прийшли і або відмовилися брати участь у проєкті «Виборчий округ. Співбесіда». На цьому я з вами прощаюся. До завтра. Немає часу. Я вам скажу, ви можете попрощатися зі мною за кадром. Маніпулятивні вопроси, пане Сергію. Тому я вам советую бути ведучим, а не моїм політичним опонентом. Пане Сергію. І ми з вами будемо говорити намного інтересніше і веселіше, а не пікіруватися. А в цілому я іскренне благодарен вам за те, що ви мене пригласили. Тепер все. Олександр Алєнтєв народився 13 листопада 1982 року в місті Запоріжжя. Освіта – професійно-технічна, президент громадської організації, політичне об'єднання «Свого народу». Безпартійний проживає в Запоріжжі самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 декларація на сайті Єдиного Державного реєстру електронних декларацій відсутня. Микола Білий народився 2 травня 1981 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Віконда Запоріжжя». Член політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в селищі Сонячне Запорізького району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». За 2018 рік Микола Білий задекларував 1 483 598 гривень – дохід від підприємства. Ємницької діяльності 37608 гривень картковий кредит, 3201 гривня проценти, 11091 гривня заробітна плата отримана за основним місцем роботи, 890 тисяч гривень готівкові кошти, 35 тисяч доларів готівкові кошти, 29 тисяч євро готівкові кошти, 140 тисяч доларів кошти позичені третім особам, 22242 гривні кошти розміщені на банківських рахунках. Два примі. Приміщення загальною площею 109,8 квадратних метри, житловий будинок площею 207 квадратних метрів та земельну ділянку площею 700 квадратних метрів у місті Запоріжжя. Нежитлове приміщення площею 65,1 квадратних метри у місті Дніпро, автомобілі ЗАЗ-1102, Kia Sportage, а також моточовен та причіп платформу Odyssey 5. Олексій Каліцев народився 23 липня 1979 року в селі Преслав Приморського району Запорізької області. Освіта – професійно-технічна фізична особа, підприємець. Безпартійний проживає в селі Преслав Запорізької області, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Дмитро Сірий народився 24 травня 1985 року в Запоріжжі. Має вищу юридичну освіту, спеціальність правознавство. Депутат Запорізької міської ради, безпартійний, проживає у Запоріжжі, самовисуванець. Згідно з даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Дмитро Сірий задекларував 50 тисяч гривень – батьківська допомога, 140 тисяч гривень – готівкові кошти. У власності Дмитра Сірого є квартира у місті Запоріжжя площею 63,94 квадратних метри. Олександр Хобенко народився 29 листопада 1996 року в селі Партизани Приморського району Запорізької області. Освіта – фахова, предвища, керівник проєкту громадського об'єднання «Слуга для народу». Безпартійний, проживає в місті Херсоні, самовисування. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.